Діти України хочуть миру. Маленькі українці зараз бачать та розуміють, що таке війна. Російські окупанти розмовляють з ними мовою куль та ракет. Діти відповідають агресору піснями та віршами. Прохають зупинити обстріли та повернути їм безхмарне дитинство. Цей ранок не завжди відкрив мені очі, та серце повірити досі не хоче, бо тато збиратися маму мовляє. Мирне життя дітей України змінилося. Вибухи, сльози, кров та хованки в підвалах. Діти дорослішають на очах. Коли слухаєте вибрехню, я сижу у підвалі. Коли вибухи навколо, як ви думаєте, тут немає. Наші люди вмирають, ні за що, страх і попіл в повітрі. Боже, небо, закрий нам, благаю, нам нікуди бігти. Це рядки пісні, яку написала 10-річна дніпрянка, ховаючись від ворожих обстрілів у бомбосховищі. Отпусти і забудь, новий день, он каже, будь, не боюсь, нічого вже. А маленька киянка Амелія Анісович заспівала пісню з улюбленого мультфільму, аби заспокоїти себе та всіх навколо в укритті. Навіть чоловіки не стримували сліз. Відео облетіло соцмережі та підкорило світ. Ще одне відео, що шириться мережею, зворушливе звернення збірного образу української дитини, яка благає про мир. Я не військовий об'єкт. Мене не треба визволяти. Я на своїй землі. Я просто дитина, котра хоче прокидатися навіть сирен. Поки Росія переконує, що не стріляє по школах та дитсадках, тисячі українських дітей сидять у бомбосховищах. Бомбосховище в ніч зберігає мій сон, а дитинство забрав лютий ворог в полон. Хоч я ще маленька дитина країни, але досталі віри, любові, надії. Бо герої мої вже не з книги казок, українці. Титан, всьому світу, зразок. З початку війни Росії в Україні, за офіційними даними, від ворожих куль та вибухів загинули 103 дитини. України дякують ЗСУ та кожному, хто захищає батьківщину. Прославляти мирну країну перемогами та науковими відкриттями обіцяють учасники Малої академії наук України, переможці міжнародних конкурсів та змагань. Дякуємо нашим Збройним силам. Дякуємо відчайдушним хлопцям та дівчатам з територіальної оборони. Дякуємо лікарям і медсестрам, які 24/7 рятують життя. Дякуємо всім, хто донейтить, волонтерить, підтримує психологічно. Дякуємо Ілону Маску за Starlink. Парижанам, брюссельцям, берлінцям, талінцям і всьому світу, який виходить на мітинги в підтримку України. А особливо дякуємо вам, наш президент. Ви такий крутий! Маленькі українці щиро вірять у перемогу та сподіваються на мирне небо вже зовсім скоро. Я думаю, що наша Україна переможе. Думаю, а знаю. Знаю, що Україна переможе, це наша сила і наша воля. Прекрасно. Ми маємо перемогти цю війну, щоб Україна була наша і мати. Україна обов'язково переможе. Нам є за кого боротися. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».